Відтепер справжня чоловіча брутальна краса в б'юті-вікенді. Адже хлопці в Gentleman's Club, першому барбершопі, який розмістили в торгівельному центрі, завжди готові зробити для своїх дружбанів, а це всі візитери GC, найкрутіші стрижки та найпишніші бороди, щоб у вас там не росло. Заходьте! Привіт, моє ім'я Олег. Ми знаходимося у ТРЦ Port City у барбершоп Gentleman's Club. Сьогодні ми будемо робити воскову депіляцію обличчя. Це ніздрі, вуха і саме обличчя. Я опускаю клієнта настільки, наскільки мені буде зручно, щоб наносити віск. Я заходжу на місце, де починається ріс бороди, тому що я заберу щетину. Потім в цьому місці рости борода вже не буде. Зараз я беру серветку для того, щоб віск не потрапив на обличчя, не потік на вуса і не забрав лишнього волосся, якого нам не потрібно забирати. Зараз я буду забирати вже віск, при тому забираючи все лишнє волосся з обличчя. Я буду робити все в тому ж порядку. Спочатку лице, вухо, потім вже ніс. І ще. Протягом хвилин 20-30 лице буде червоне, тобто одразу. Це через температуру воску. Тому не спішіть іти навіть на роботу, на зустрічі, після того, як зробили воскову депіляцію. Я роблю все швидко, тому що можливо так, що вирвати самі палички, а віск залишиться в носі. Це буде дуже, дуже неприємно потім виймати цей віск. Після цього я залишаю, забираю залишки воску на лиці. І бажано би обробити чимось холодним від подразнення. В даному випадку я буду використовувати крем після гоління, тому що він найшвидше знімає подразнення. Потім не використовуючи нічого на спирту, тому що можна зробити тільки гірше. До речі, часто у барбершопах говорять, що не можна пити віскі перед гулінням, це правда. Але для воскової депіляції це не рахується.
Ось такий у нас результат. Запрошуємо вас у Gentleman's Barbershop Луцьк.